У Росії знову напад на школу. Цього разу у Башкирії. Дев'ятикласник у масці з сокирою вдерся до навчального закладу у селищі Сосновий Бір біля міста Улан-Удэ. Хлопець кинув пляшку із запальною сумішю в один із кабінетів, де проходив урок. Коли учні почали вибігати з класу, підліток став наносити удари сокирою. Постраждали вчителька і шестеро дітей, двоє з них у тяжкому стані. Дев'ятикласника вже затримали, він також травмований, намагався покінчити з собою. Є інформація, що в нападника були спільники, їх зараз розшукують. Це вже третій напад на школу в Росії за останній тиждень.